Цієї ночі, я нагадаю, українські сили ППО збили усі ударні дрони, якими росіяни атакували Україну. Їх знищили у межах Запорізької та Дніпропетровської областей. Про це повідомили у Генштабі. А от щодо ситуації на фронті, інформацію нам готовий надати речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Він зі студією наживо. Вітаю вас, пане Андрію, слава Україні! Тож, що зараз відбувається на передовій? Доброго ранку, Анастасія. Героям слава! На Харківському напрямку російські окупанти продовжують вести наступальні дії. На цьому напрямку минулої доби відбулось 6 бойових зіткнень. Бої точилися, зокрема, в районах населених пунктів Липці та Вовчанськ Харківської області. На Куп'янському напрямку відбулось 14 бойових зіткнень Сили оборони України. Відбили атаки ворога в районі Берестового, Синьківки, Степової Новоселівки та Піщано Харківської області. На Лиманському напрямку українські воїни відбили 16 атак противника в районах населених пунктів Терни Донецької області, Греківка, Макіївка, Серебрянське лісництво Луганської області. На Сіверському напрямку Сили оборони України відбили атаки в районі Роздолівки, Виїмки та Іванодарівки Донецької області. На Краматорському напрямку українські воїни зупинили 5 спроб російських загарбників прорвати оборону українських військ в районі Кліщіївки, Григорівки та Часового Яру Донецької області. На Покровському напрямку українські воїни відбили 45 атак в районах населених пунктів Новоолександрівка, Сокіл, Новоселівка Перша, Євгенівка, Яснобродівка, Уменське Донецької області. На Курахівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати російських окупантів в районах населених пунктів Красногорівка, Парасковіївка, Георгіївка, де ворог 12 разів намагався прорвати оборону українських військ. На Времівському напрямку російські окупанти здійснили 5 безуспішних штурмів позицій українських військ в районі населених пунктів Старомайорське, Водяне та Урожайне. На Оріхівському напрямку відбулось 2 бойових зіткнення в районі Малої Токмачки та Роботиного Запорізької області. На Придніпровському напрямку російські окупанти намагаються вибити українські підрозділи із плацдармів на лівобережжі Дніпра. Протягом минулої доби російські загарбники здійснили 4 атаки на позиції Сил оборони України на цьому напрямку. Протягом доби відбулось загалом 136 бойових зіткнень. Також за минулу добу загалом російські терористи завдали 3 ракетних удари із застосуванням 3 ракет, 49 авіаційних ударів, зокрема, застосувавши 65 керованих авіаційних бомб. Також російські терористи здійснили понад 3 тисячі обстрілів, в тому числі 71 із застосуванням реактивних систем залпового вогню. У ніч на 18 червня 2024 року російські окупанти атакували територію України 10 ударними безпілотниками типу «Шахет» з району Приморсько-Ахтарська у Ерефії. В результаті бойової роботи розрахунками мобільних вогневих груп Сил оборони України та зенітними ракетними підрозділами повітряних сил усі 10 «Шахетів» знищено у Запорізькій та Дніпропетровській областях. Анастасія. Пане Андрію, що відомо на тепер про результати бойової роботи українських воїнів за добу? Анастасія, за добу, що минула, Збройні сили України уразили 13 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки російських окупантів. Також минулої доби загальні втрати ворога склали 1230 російських загарбників, 16 танків, 20 бойових броньованих машин, 32 артилерійські системи, 20 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 1 ракета, 40 автомобілів та 7 одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні! Неодмінно переможемо. Дуже вам дякую. Це був Андрій Ковальов, речник Генерального штабу Збройних Сил України.